Боже, немає. ти такий ідеальний сім'янин. Скажи. Знаєш, і навіть аж трохи... Бачиш, ми вдвох ніби схожі в однакових світерах, а такі різні. Да, ти такий сім'янин, Да. ти такий ідеальний просто. От як Олені повезло. Да, Ну, вообще. правда, Я не спорю. в тебе ж характер якийсь трошки паршивенький, ні? Та перший, ну трошки я гімна. Тобто ти не можеш бути ідеально все, розумієш? Ви таке Звичайно, ні. троє- Це як оцей чебурек. Троє дітей, Як оцей от чебурек, 24 вроді би роки одружилися, ідеально таке все, українець. Трохи підбільшуєш, розумієш?